також моя не лай мені. 20 лютого у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулися заходи з вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Науково-педагогічний колектив, курсанти та студенти зібралися біля церкви Покрови Пресвятої Богородиці та переглянули театралізовану постановку «Реквієм», присвячену пам'яті героїв. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Всі згадують той листопад, втоптані в майдан студенти, січені люті, скроплені кров'ю. Тоді будинок профспілок перетворився на чудовисько із закопченим фасадом. А вигуки «Слава Україні» лунали не у п'яних компаніях, а в устах людей, котрі знали їх ціну. Я був там. Не відносився ні до перших, ні до других. Приїхав з дому. Понудно було. Я тоді так думав. Та згадуючи палаючі шини, коктейлі Молотова та вигуки «Люди, схаменіться, що ж ви робите?» Я бачу її очі. Я поїду. То й що, щоб пропущу заняття? Ти бачиш? Там наших б'ють. Андрію, наших. Ти здуріла. Це не наша війна. І ти нічого там не зміниш. Ці телепні постоять там до перших морозів і розійдуться. А ті портфелі, як сиділи в залі засідань, так і будуть сидіти. Не торгуй. Нікчемний боягуз. І що ж тим профурам тобі так подобається? Посмішка одна. А тут пусто. Там таких, як ми, б'ють для кращого життя, для тебе, дурню. А ти тут сидиш, п'ючи пиво, та дивляєшся в чергову спідницю. Я поїду. З тобою чи без тебе, так і знаю. Не знаю. Коли я почув ці слова «я поїду», мені було все одно. Як поїде, то так і приїде, ми знали одне одного 100 років. Хоч трохи відпочину від її правильних лікувань. За законом математики, мінус доля на мінус час. Небо ритма ридає, солдатики, небо ритма ридає по вас. Хтось віряв на мапі маршрути, хтось дивився на зорі з печер, нерозкритими парашутами називатимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано, збиті сонця немов бурштин. Нині небо ридає ритма, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія, кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ще чекають вас, ще вимолюють, ще ковтають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні садоки з росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так суди. Вже слава матусю не буде моїй, прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новій. Гей!
Героїв Небесної Сотні вшанували хвилиною мовчання. Після цього настоятель церкви отець Роман Великий відправив службу Божу за тими, хто віддав своє життя за свободу, незалежність, демократичні європейські цінності України. Курсанти та студенти також долучаться до загальнонаціональної хвилини мовчання та візьмуть участь у заходах вшанування, які відбудуться на центральній площі Львова біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Ввечері відбудеться театралізована постановка, присвячена трагічним подіям. Твоя правда вічна і слово твоє істина.